Вітаю! Я Аліна Ничик, менеджер проєкту «Жінки в політиці Україна-ЄС». І сьогодні у нас дуже цікава розмова, тому що ми маємо нового партнера – чоловіка. Це чоловік в політиці, депутат Верховної Ради України Віктор Чумак. Дуже дякую, що ви погодились підтримати наш проєкт. І завжди, коли я спілкуюсь з нашими жінками, партнерами, я питаю, чи вони відчували дискримінацію в політиці як жінка політик в українській політиці. То зараз хочу вас спитати, чи ви бачили навколо себе цю дискримінацію жінок в політиці, ваших колег? Ви знаєте, я що я вам скажу? Дискримінація жінок в політиці, я вважаю, це просто те, що там їх дуже мало. Оце і є справжня дискримінація. Що, по-перше, вважаю, що політика не жінська, не жіноча справа, що політика справа брудна, і хай жінка краще займається там дітьми, краще якусь гуманітарну професію має і таке інше. Але, як на мене, жінки в політиці можуть бути дуже і дуже продуктивними. Більше того, жінки в політиці можуть бути дуже сильними. Да? Ми ж маємо дуже багато прикладів світових, де жінка в політиці визначала, в принципі, там, я не знаю, там, судьбу країн, судьбу народів і визначала там розвиток на ціле покоління своєї країни і своєї нації. І я знаю таких політиків жінок, я знаю в таких і в Україні, я знаю достатньо сильних жінок, політиків в Україні. Поруч зі мною завжди сидить і соратник, і там член громадянського руху «Хвиля», і дуже сильний політик в українській політиці Наталя Новак. Да? Я завжди знаю, що ця людина, по-перше, політик сильний, тому що вона не зламна, її не можна там зламати, якось, знаєте, тиснути на неї. Зламати її думку, якщо вона абсолютно правильна і має на меті отримання якогось там блага, да? для громадян, а саме не для себе особисто і таке інше. А по-друге, дуже розумна, яка дуже фахова людина, яка може приймати там ґрунтовні рішення. Тому, як на мене, дискримінація – це якраз таки суспільна думка, яка говорить про те, що не варто жінці йти в політику. Хай цим займається там чоловіча частина населення. Але я сьогодні тут мав розмову з двома жінками і обох запросив в політику, обох запросив якраз до складу громадянського руху «Хвиля». Тому що я вважаю, що жіночі погляди, жіноча логіка, вона іноді буває фантастично цікавою, фантастично парадоксальною і може просто відкривати абсолютно нові погляди на одне і те ж саме, на одні ті самі речі. І вони дуже цікаві і можуть бути достатньо продуктивними. Дякую, дуже погоджуюсь з вашою точкою зору, тому що жінки дійсно іноді мають іншу точку зору, яку теж треба почути, і це цікаво. Наприклад, жінки більше приділяють уваги суспільним якимось питанням, соціальним. Наприклад, теж розмовляла з однією нашою вже членкиною нашого нетворку Іриною Суслову. Вона розповідала про проблему дитячих садочків, про які чоловіки навіть не думають, що існує така проблема, і жінки просто розповідають тоді про це. А скажіть, яким чином ви бачите можливість зміни українського суспільства, щоб воно, власне, прийняло більше жінок-політиків, щоб воно проголосувало, щоб жінки, чоловіки прийняли, що може бути велика кількість жінок, які йдуть в політику, змінюють, які є сильними жінками? Ви знаєте, в нас дуже викривлено от українське суспільство, да? Якщо говорити про його склад, складові, да, політичну, економічну систему українського суспільства, воно у нас дуже викривлено. Питання в тому, що ми, на жаль, не побудували ні демократії, ні республіки. Да? Ми абсолютно не побудували ні демократичну, ні республіканську країну. У нас на сьогоднішній день дуже серйозна проблема, тому що ми маємо клептократичну олігархію. У нас невелика купка сімей купувала практично всі доступи до всіх ресурсів – економічних, політичних, медійних, соціальних. І це закрило соціальні ліфти. І навіть ми б дуже хотіли б туди, щоб пішли і хороші, і красиві, і розумні жінки, і красиві, і розумні там чоловіки, і люди, які хочуть займатися. Але, на жаль, система побудована так, що туди можна попасти в цю українську політику, тільки попасти через непотизм або через гроші. І оцю систему треба не просто міняти, і треба ламати. І треба знищити. І будувати абсолютно нову. Тому що та, що якраз сьогоднішній день побудована, вона абсолютно не робоча. Вона абсолютно не життєздатна. Цю систему треба зламати. І от коли ми зламаємо цю систему, ми знаємо, як її зламати. Ми знаємо, як змінити монополію. Ми знаємо, як зламати монополію і в економіці, і в політиці, і в медійній сфері. Ми знаємо, як це зробити, з ким це зробити, що зробити.
в який період зробити, і ми обов'язково це зробимо. Ми обов'язково це зробимо, розумієте? І от тоді я абсолютно вірю, що кляп з українського рота, з України, рота України, тому що вона дихати не може, Україна, там стоїть цей кляп від монополії, буде витягнутий, і тоді я точно знаю, що соціальні ліфти відкриють можливості попасти в політику всім, жінкам, чоловікам, всім тим людям, які мають достатньо високу соціальну активність, які мають високі або великі бажання змінювати країну, а саме головне, вони мають бажання бачити тут, всередині країни, успішну, незалежну країну з можливістю мріяти про майбутнє. Тут. Оце головне.